Не треба нікому вже розповідати, як 3 чи 2 роки тому, що Росія – це агресор. Всі прекрасно знають, що Росія – це агресор, і Росія – це не тільки агресор щодо України, а Росія – це агресор, який намагається підірвати цінності Заходу і демократичні інститути Заходу. Була атака і на Чорногорію, намагання влаштувати там державний заколот, була атака на Близький Схід, була атака на електоральну систему у Франції, була атака на європейську політику. Тобто все це усі знають, це вскрито спецслужбами Заходу. Тому я вважаю, що все йде туди, як треба. Що дає нам такий, в тому числі, візит і така зовнішньополітична кон'юнктура з огляду на ситуацію в Донбасі? Вона дає нам додаткової можливості для того, щоб визнати те, про що, ну, я також це говорю про це 2 роки, що нам потрібно визнавати і фіксувати статус і конфлікту, і агресії російської більш чіткий міжнародного, з точки зору на міжнародне, з огляду на міжнародне право, і більш, все ж таки, чітку позицію займати щодо так званих ОРДЛО, там, ДНР, ЛНР. Ми всі вже більше року називаємо це окупованими територіями. Давайте приймати закон, який буде розроблений на базі РНБО, де ми визнаємо окуповані території окупованими, де ми покладемо міжнародну правову та іншу відповідальність на Російську Федерацію, зафіксуємо цей статус і далі з позиції сили, з позиції того, що ми і наша дипломатія може консолідувати західне суспільство проти Путіна, будемо розмовляти з Кремлем з позиції сили.